Відключення світла під час літньої спеки – це ще один виклик, який принесла в наше життя війна. Збереження харчів у цих умовах – справжній квест. Але винахідливі українці вигадують способи. Правила, інструменти і лайфхаки зібрали наші кореспонденти. Ой, Боже, тут ноги можна поламати. Будемо чай пити, варення взяла якесь. В Ірпені після тривалої спеки лє, мов, з відра. Сильний дощ зірвав плани Тетяни доробити ревізію свого погріба. Ну, йдемте, я вам покажу, де свій льох, який врятував нам життя. Перші дні тут сиділи, а зараз продукти рятує. Після вторгнення окупантів родина лишилася своєї двоповерхової оселі. Зараз Тетяна з онуком живуть у модульному будиночку. Ми готуємо на цій плиті. Дали мені таку буржуйку. Уживаний холодильник знайшла за оголошенням в інтернеті. І коли в місті вимикають світло, несуть продукти в льох. Ось такий холодильничок. Ну, що вам сказати, вже чутно не було світла. Уже чутно. Ось вже вода стоїть. А морозилка тримає? Підпирали оцим бутлем. Зараз, наче, підклеїли цю резину, то наче як тримає. Восени Тетяна планує зібрати свій перший від початку Великої війни врожай. Для його збереження треба викопати новий погріб, бо в цьому продукти просто померзнуть. Постійні відключення електроенергії – один з наслідків агресії з боку РФ. Електрики в оселях українців немає годинами. Весь цей час холодильники не працюють. Продукти зберігаються погано. Тому що багато немає світла, багато годин. Виходимо якось з положення. Акумулятор, інвертор. В режимі без світла розходи на вирощування та зберігання агропродукції суттєво збільшились, каже Валентина. Вести бізнес стало важко. Якщо холодильники відключаються, то звісно вже на другий день воно все непридатне для продажу. Все викидаємо. Це все наші заробітки, які йдуть у смітник. Фермери стараються збирати стільки зелені, скільки можна одразу ж продати. Залишки обкладають пляшками з льодом. Але ж воно теж швидко все розтає, і надовго його не вистачає. Набагато довше зберігає холод у морозильній камері підсолена вода, каже одеський інженер Юрій Христензен. Винахідник поділився з нами власним методом підтримки низької температури в холодильнику. Коли виключають світ? Коли вимикається світло, потрібно багато енергії, щоб розтанула вода у цих пляшках. І коли вода розтане, починають розморожуватися продукти. Оптимально треба брати на 2 літри води 6 столових ложок солі, каже Юрій. Потім наливається води. Потім наливаєте звичайної холодної води, залишаєте зверху 5-7 см, бо лід розширюється, щоб не розірвало пляшку. Розбулькуєте це все. 3 бутилки. 3 пляшки соленої води, ну і купа всякого від пельменів і м'яса до черешні. Можна використовувати термосумки, акумулятори холоду, або ось такі автохолодильники, або типу ізотермічні контейнери. Дуже велика кількість продажів саме зарядних станцій, інвекторів, генераторів. Попит на товари, що виробляють енергію та підтримують холод, постійно зростає, каже Олександр. Просто вкладемо акумулятори з боку. До 14 годин вона зберігає холод. 6-5 акумуляторів він вистачає на одну сумку. Ну, дивлячись який, якщо це ізотермічний контейнер, то там потрібно десь 14 акумуляторів. Я зранку достаю ці генератори холоду з морозилки, і я їх зразу кладу в холодильник і кладу їх там, де в мене швидкопсувні продукти. Більшість підприємців у Києві, що продають продукти, встановили в магазинах альтернативні джерела енергії, каже Юрій. Якщо він не може реалізувати швидкопсувний продукт з підтриманням належної температури, оператор ринку повинен відмовитися від реалізації цих продуктів. Юрій наголошує, літа – пора харчових отруєнь. Радить особливу увагу звертати на термін зберігання продуктів, не набирати наперед товарів, які швидко псуються. А от щодо фруктів і овочів, їх треба зберігати в холодильник? Їх треба зберігати в прохолодному місці.
Але якщо, наприклад, ми говоримо, зазвичай ми бачимо реалізацію, наприклад, кавунів в магазинах розрізані і плівочкою затягнуті. Краще, ну, бачите, тут реалізуються кавуни цілими, і це добре. Чого? Того, що під цією плівочкою за певних умов може розвиватися сальмонела і може викликати небезпечну хворобу. Наші експерти наголошують, продукти зберігають якість найбільше, як 4 години у вимкненому холодильнику, до 2 днів у повній морозилці. Важливо пам'ятати про це, коли електрики немає годинами. Роман Барашев, Андрій Анастасов, Євген Камінський, Ігор Міханошин. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».